Історична подія для металургійної галузі всієї України. На Запорізькому залізорудному комбінаті стартувало будівництво південного вентиляційного ствола номер 2. Завдяки йому до шахт потраплятиме більше повітря. Як результат, зросте кількість та покращиться якість видобутої руди. Для того, щоб повисити производительність труда при розробці місторождення, нам необхідно достатнє кількість воздуха. За историю независимости Украины еще такие капитальные вложения и такие капитальные проекты еще не производились. Даже в мире сейчас таких проектов раз-два и обчелся. Будівництво визначне своєю технологією. Потрібно заморожувати ґрунт, а цей процес технологічно дуже складний. Для того, щоб пройти, углубитися стволом на 340 метрів в глибину землі, нам нужно пройти будет 7 водоносных горизонтов. Для того, чтобы их пройти, мы замораживаем грунт. И затем уже делаем армировку, потом ставим тюбинги и бетонное ограждение. На залізорудному комбінаті прогнозують, завдяки новому вентиляційному стволу у майбутньому зможуть видобути ще майже 50 мільйонів тонн руди. А ще будівництво допоможе зменшити вуглецевий вплив на атмосферу. Металурги такі амбітні плани підтримують, адже для них Запорізький залізорудний – головний постачальник сировини. Тому інвестиції в розвитку цього підприємства – це також інвестиції в, скажімо так, в перспективу і в дальнейшее розвитку як залізорудного комплексу групи компанії «Метинвест», так и развитие металлургического комплекса, потому что качественное сырье – это основа наших общих результатов. Запорізьку руду вважають кращою в Україні. Користується популярністю вона і за кордоном – у Польщі, Чехії, Австрії та Словаччині. Європейські акціонери комбінату від нового проєкту у захваті. Я підтримую це і не жалую тих капіталових вложень, які йдуть в це. Те, що наше производство дуже стає на тому, що привозимо руду із Запроста, а сюди із Запорожжя. Загалом у роботи інвестують більше 80 мільйонів доларів. Меня поразила грандиозность такого проекта, потому что видно, что люди думают на будущее. Надо воспринимать сегодня как действительно позитивную новость и для дальнейшего развития наших отношений между Украиной и Словакией. Важливе грандіозне будівництво і для кожного жителя Запорізького регіону. Значить, буде майбутнє, будуть робочі місця. Якщо сьогодні 5 тисяч, то буде ще плюс 1000 робочих місць, значить, буде зарплата і будуть податки. Це податки, які потім спрямовуються на медицину, на будівництво доріг, на оплату праці там, працівників сфери освіти. Чіпування, зміну ДНК та інші байки, пов'язані зі щепленням, каже Олександр, наслухався із самого початку вакцинальної кампанії. Починаю від там нанотехнологій з мікрочіпами, да, які там в Файзері при температурі, при вакцинації 36,6 становяться активними і до цього місця прилипають монетки. Не приховує, перш ніж зробити щеплення, і сам вагався не один місяць. Та все ж у червні зважився на першу дозу вакцини CoronaVac. Вже за місяць зробив і другу. Перевірити ефективність вакцини у дії довелось вже дуже скоро. Заболів я 16 сентября. Ну, підхватив тут від кого-то. От у мене 16-го вечором температура була 38. 17-го вже 36,4. Ну, это к семейному врачу пошел. Она мне назначила антибиотики, потому что сделали рентген, воспаление верхней доли левого легкого. 20 числа, это был последний день, когда немножко было так, чувствуется с одышкой. Дальше нормально. У жены было еще легче. Штам «Дельта», на який хворіла родина Олександра, все частіше вражає і молодь, зокрема дітей. Восьмирічна онука чоловіка цієї осені також перехворіла на ковід. Утім, за словами медиків, найтяжче коронавірус переносять саме пацієнти віком від 60 років. Олександру наразі 62. Зізнається, за час пандемії ледь не втратив кількох товаришів. Моєго віку, ну, прийняли рішення вакцинуватися. Після того, як тяжело переболіли, почувствовали, як це, ну, мабуть, сложно, плохо, когда дышать нечем. По две недели высокая температура. Есть вот у меня товарищ хороший, давно мы с ним знаем друг друга, работаем. Так он 10 дней, у него высокая температура. После одужения, каже Олександр, він приймає вітаміни та виконує настанови лікарів. С вами полегче, как они сказали.
вы вакцинировались. Да, конечно, волнение есть было. А потом успокоился, потому что вижу, проходит, ну, легко, очень легко. Десять бакалаврів та 240 магістрів. Саме такий ліцензований об'єм на підготовку майбутніх фахівців отримав Мединвест політехніка від Міністерства освіти України. Це означає, що всі законодавчі умови для запуску навчального процесу пройдені. Проте попереду ще багато роботи. Предстоит путь совершенствования учебных программ. Ну и, конечно, одна из самых наших главных и основных задач, которую мы идем параллельными направлениями. С одной стороны, организация учебного процесса, научной деятельности, международный контакт, а с другой стороны, создание учебно-материальной базы. Щоб стати лідерами освітньої системи України, в Мединвест політехніці мають намір перейняти кращий український та міжнародний досвід. Вже укладені договори про співробітництво із кількома іноземними партнерами. В рамках цих договорів ми плануємо зараз вже фінансується підготовка, перепідготовка наших викладачів Мединвест політехніки за такими напрямами, як, наприклад, операційні покращення, поводження з відходами металургійного виробництва. Результати цього підвищення кваліфікації, вони будуть однозначно використані і в навчальному процесі, і це дає змогу викладачам розуміти рівень і науки, і практики тої, якої існує, наприклад, в Європейському Союзі. Над розробками нових проєктів працюють і фахівці департаменту цифрових технологій університету. Сучасний інженер-менеджер має володіти діджитал-знаннями, знати засоби автоматизації, роботизації і працювати зі штучним інтелектом. Ринок труда сьогодні не потребує каких-то монознаний. Це повинні бути кросфункціональні знання. Головний наш партнер – це Мединвест Діджитал. И цель этих партнерств – это не просто дать академические знания, это дать навыки работы в реальных проектах. При розробці всіх освітніх програм в Мединвест політехніці обов'язкова умова – застосування дуальної системи освіти. Це означає, що студенти разом із вивченням теорії в університеті також будуть практикуватися на виробництві, за спеціальністю, яку обрали. Таким образом, ми будемо і способствувати рішенню производственних задач, і, саме головне, способствувати випуску спеціалістів, які зможуть з першого шагу свого включитися, так сказати, в роботу і бути не просто виконавцем там строгих інструкцій, але зуміють відповідати тим викликам часу. Будівництво Мединвест політехніки вже розпочато. Планується, що перші студенти почнуть навчання за програмами бакалаврату та магістратури вже в 2022 році. В Запоріжжі з 27 по 29 жовтня мав відбутися перший регіональний етап всеукраїнського конкурсу професійно-технічної майстерності World Skills Ukraine. Нагадаємо, учні середніх та вищих навчальних закладів, що здобувають технічні спеціальності, можуть позмагатися між собою у масштабному проєкті, генеральним партнером якого в Україні є компанія Мединвест. Втім, 18 жовтня область увійшла до червоної зони, тож із проведенням заходу доведеться зачекати. У зв'язку з цим та через те, що частина учасників конкурсу, а це у нас 102 особи, є неповнолітніми, тому було прийнято рішення про не зміну формату саме, а про перенесення терміну проведення першого регіонального етапу. Тому що безпека та здоров'я дітей для нас є найголовнішим. І з огляду на епідемічну ситуацію в Україні, в Запорізькій області, буде призначено точну дату проведення конкурсу. Скоріше за все, це буде листопад-грудень 2021 року.